Щороку від серцево-судинних захворювань помирає понад 17 мільйонів мешканців планети. У Сполучених Штатах останніми роками вдалося зменшити кількість смертей від хвороб серця, однак вони залишаються провідною причиною смертності. Лікарі стверджують, що більшість захворювань серця можна уникнути, помінявши стиль життя і слідкуючи за своїм здоров'ям. З подробицями Уляна Телюк. Ніщо не вказувало на те, що Барбара Тен матиме серцевий напад. Жінка не страждала від надмірної ваги, не курила, хіба що не займалася спортом. У 2004 році, через тиждень після того, як мені виповнилося 49, я була у відрядженні в Чикаго, і у мене стався інфаркт. Після серцевого нападу Барбара повністю змінила стиль свого життя. Почала регулярно робити фізичні вправи і пильно стежити за здоров'ям серця. Окрім цього, вона стала виступати на зібраннях різних організацій, як то «Сестра сестрі», що займається пропагуванням здоров'я серця серед жінок. Сьюзен Герлі, голова цієї організації, каже, що інформаційно-роз'яснювальна робота є важливим елементом у запобіганні серцевих захворювань. Хворобам серця можна запобігти у 82% випадків, але це залишається провідною причиною смерті серед жінок. Інфаркт – також провідна причина смерті серед чоловіків. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, все більше людей щороку помирає від хвороб серця. Понад 60% смертей від серцево-судинних захворювань стається в країнах з низьким і середнім рівнем доходу. Науковець Патріс Девін-Нікінс з Національного інституту серця, легенів і крові каже, що першим кроком у попередженні серцевого нападу є знання важливих для здоров'я показників. Треба знати свою вагу, рівень холестерину, цукру, кров'яного тиску. Це дуже важливі показники, які допоможуть вам зменшити ризик захворювань серця. Фахівець нагадує давно відомий факт – здоровий спосіб життя дозволить запобігти багатьом хворобам серця. І це дуже прості кроки – не палити, підтримувати здорову вагу, займатися спортом, спілкуватися з лікарем про те, як уникати ризиків захворювання. У США вищий від середнього ризик серцево-судинних захворювань та інсульту мають афроамериканці. Дуже поширена неконтрольована артеріальна гіпертензія, а також прихована гіпертензія. Так що люди навіть не знають, що хворі, а це збільшує ризик розвитку хвороб серця та інсульту. В одному з медичних центрів американської столиці намагаються працювати саме з цією категорією населення. З ініціативи центру були відкриті інформаційні програми у перукарнях, де майстри традиційно мають особливі зв'язки зі своїми клієнтами. Перукарі, пройшовши спеціальну підготовку, починають відігравати важливу роль у підтримці здоров'я місцевої громади, наприклад, допомагаючи своїм клієнтам виміряти кров'яний тиск. Це так, зручно. Програми покликані спонукати людей, яким загрожує серцевий напад, почати вдаватися до змін, позбуватися зайвої ваги, робити фізичні вправи та споживати корисну їжу. Уляна Телюк, Голос Америки.